Так розпочали волейбольні змагання на спеціальній олімпіаді України. 10 команд розділили на 3 дивізіони, враховуючи вік, вміння та особливості спортсменів. Перший дивізіон – це легка розумова відсталість, другий дивізіон – помірна, і третій – це діти, які мають важкі порушення в розвитку. Волейболістам з особливими потребами можуть допомагати друзі, волонтери або члени родин. Це Василь Рулько. У нього аутизм, у команді з ним подруга Олеся Кулеша. Буває, щось допомагаю йому зробити, наприклад, якусь саморобку, і в волейболі буду теж допомагати. Це здоровий спосіб життя. Має здоровий спосіб життя. Да. Не на перемога, а участь. А це їхні мами – Наталя Кулеша і Рулько Світлана. Ми ходили один до одного, і діти самі, я не знаю, як це об'яснити, але в дітей як-то якесь пробігло щось, і вони спілкуються один одного, дуже розуміють. Наші діти, вони схильні до усамітнення, і краще вони соціалізуються у невеликих групах, вони включаються в наш колектив діти, які дружать з, скажімо так, з особливими дітьми, ми також залучаємо їх в колектив. На заході це називається діти-котерапевти, котерапевти, оце воно і є. Організатори спеціальної олімпіади Олеся Самойленко та Леонід Зіньківський кажуть, такі змагання необхідні не тільки для дітей. Вони – батьки 15-річного Ігора. Їхній син зі складною формою аутизму. Не розмовляє. Насправді регіональним координатором спеціальної олімпіади не оплачується заробітна плата, але в мене є особиста мотивація, тому що в мене є син. Йому зараз 15 вже років, він має аутизм і він, його сильна сторона – саме спорт. Тобто він дуже гарно в нас плаває, їздить на велосипеді. Він спілкується за допомогою альтернативної комунікації, за допомогою обміну картинок, але спорт – це, знаєте, така невербальна комунікація. Головне в цьому напрямку – це мотивація дітей. Ніколи не думав, що навіть для дітей, які важко розуміють певні речі, вони задоволенням також, коли вони забивають гол. Вони радіють так само, як звичайні діти, так само радіють і медалям, і похвалам. І для них це дуже також мотиваційно. Для батьків також це дуже мотиваційно, тому що їхні діти не сидять вдома, в них є прагнення тренуватися та перемагати. Кубок переможців у першому дивізіоні забрали вихованці Бахмутської школи-інтернату села Проскіївки на Донеччині. Що сподобалося? Грати. Вигравати сподобалось. Приїхали второй раз, 2 години назад приїжджали на соревнования по волейболу, зайняли 2-е місце, проиграли команді Житомира. Хотіли взяти реванш, приїхати, але, к сожалению, команда Житомира не приїхала. Будемо чекати следующих соревнований. Что хотел сказать о проведении на высоком уровне. Мы ехали за победой. Как бы я надеялся, что выиграют, ребята не подвели. У другому дивізіоні першою стала вінницька команда «Поділля». Шаргородська команда отримала золото у третьому дивізіоні. Івана Дзівінська, Вадим Наумчак. Новини на Суспільному. Вінниця.